Юрій Чернявський. «Три смерті Фрекен Зоряни». Роман-версія. Видавництво «Ахіл», Львів, 2002 рік. Читає Галина Шумська. Це книга про двобій розвідок більшовицької, гітлерівської і оунівської. Про терор державний, спланований, систематичний і вимушений. Про національно-визвольний рух і тоталітарний режим. Про трагічні долі борців за незалежність України і про їх цинічних катів. Це художня версія подій, що відбувалися в Україні у 1930-60 роках. У романі читач зустрінеться з багатьма історичними особами – Євгеном Коновальцем, Степаном Бандерою, Романом Шухевичем, Йосипом Сталіним, Микитою Хрущовим, Олександром Шелєпіним, Богданом Сташинським, Адольфом Гітлером, Йозефом Геббельсом, Вальтером Шелленбергом та іншими. Але це версія. Лише версія. Ми жорстокі, і ми не просимо пощади. Коли надійде наша черга, ми не приховуватимемо свого тероризму. Карл Маркс. Горе переможеним. Хочу сказати, що ми, члени ОУН, не є терористами. ОУН огортає своєю акцією всі ділянки національного життя. Степан Бандера. Промова на судовому процесі у Варшаві 1936 року. Берлін. Травень 1933 року. Від Різдва Христового. Після перенесеного на ногах запалення легенів Геббельс зле почувався. Однак примушував себе не чути болю в нозі і хребті і брати участь в усіх заходах, затверджених фюрером. От і зараз, сидячи на задньому сидінні Хорха, він болісно відчував кожний поштовх машини і ледве стримувався, аби не стогнати. До того ж, його страшенно дратував Руст, який весь час потякав про якусь відкриту ним геніальну студентку, яка нібито вміє відгадувати думки, а попри те писана красуня. «Ви зараз її побачите, докторе Геббельс», – захлинався Руст. «Вона братиме участь в акції». Дивно. Як він міг рекомендувати фюрерові цього невігласа Руста на посаду рейхсміністра науки, виховання і освіти? Зрештою, Геббельса останнім часом дратували всі. І Магда зі своїми претензіями на інтелектуальність, і вискочка Розенберг, який ліз зі шкіри, аби довести свою арійську повноцінність. А інколи і фюрер. Хоч ці почуття Геббельс старанно приховував, навіть від себе. Мабуть, треба якось розважитись, відволіктись від справ. Про яку там красуню говорив цей Руст? Довгий чорний Хорх в'їхав на площу Гегеля, заповнену хлопцями і дівчатами у студентських кашкетах. Посеред площі розпалювали багаття. З машин, вкритих брезентом, вивантажували стоси книжок, звезених з усієї Німеччини. Щойно Хорх зупинився, Руст хутко вистрибнув і притримав дверцята. Намагаючись не застогнати, Геббельс поважно вийшов і, шкутильгаючи, піднявся на невеликий подіум, де стояв мікрофон. Прожектори виривали з нічної темряви прапори зі свастикою, портрети фюрера, зосередження обличчя студентів. А де ж тут геніальна красуня? Над вухом бурмотів Руст. У справжнього арійця здоровий інстинкт. Він, як хворий пес, сам знайде цілющу траву і з'їсть її, а отруйну відкине. «Сам ти отрута», – подумав Геббельс, а вголос сказав: «Час починати». Потім наблизився до мікрофону і зовсім молодим металевим голосом вигукнув: «Розпалюйте багаття!
символ нової Німеччини. Запам'ятаєте цю ніч, друзі мої? З неї починається відлік епохи нової культури. Площа у захваті заревіла. Кілька високих хлопців кинули у вогонь книги. У чорне небо злетіло жовто-гаряче полум'я. Один за одним до мікрофону підходили студенти і вигукували: «Вогнем знищимо писанину Маркса і Каутського! Геть декадентство Генріха Манна і Ернста Глезера! Ганьба чужинській журналістиці і демократичному лящанню! У вогонь писання Теодора Вольфа і Георга Бернгарда!» І раптом Геббельс її побачив. Високу струнку у студентській кашкетці на копиці золотавого волосся. «Так, докторе Геббельс, це саме вона!» – забурмотів Руст. «У вас надприродна інтуїція!» «А в тебе, телепню, надприродний дар задолизання!» Тим часом лунали нові й нові радісні вигуки біля мікрофону. «Ганьба літературній зраді солдатів світової війни! Віддамо вогню писанину Ремарка!» У багаття летіли стоси книжок, і в небо здіймалися протуберанці вогню. Несподівано кілька палаючих книжок упали до ніг білявки. Вона ледве встигла відскочити. «На сарну схожа», – захоплено подумав Геббельс, не в змозі відірвати від неї очей. І знову над вухом почувся догідливий шепіт. «Накажете її покликати?» Геббельс кивнув. І за кілька хвилин білявка стояла перед ним. Із сажею на високому чолі, у пропалених шовкових панчохах, зі сяючою усмішкою на малинових вустах. Шия довга, груди аж випирають із сукні. Лінія стегон ніби виліплена античним скульптором. Геббельс раптом відчув, як вгамовується біль у нозі і хребті. Ну от, чудова заміна Хільді, яка давно набридла. Ще й Гейдріх доніс про неї Магді. «Як вас звуть, фройлейн?» Голос у неї був срібний, а зуби волого виблискували. «Усі називають мене Фрекен Зоряна. Це тому, що я училася у Швеції». «Зоряна?» – здивовано перепитав Геббельс, хоч йому це було байдуже. «Ви слов'янка?» «Так, докторе Геббельс, я українка», – задзвеніло сріблом у відповідь. «Членкиня Організації українських націоналістів. Ми боремось проти комуністичної чуми». «А, он як?» Нібито розчаровано вимовив Геббельс, хоч подумки вже уявляв, як саме буде з нею кохатися. Ну, напевно, він зможе нарешті здійснити ті свої фантазії, які не здатні були зреалізувати ні Магда, ні Хільда. «А хто ваші батьки?» «Мій тато – доктор права, професор Мюнхенського університету. Він теж відданий нашій ідеї. Я обов'язково вас із ним познайомлю. Його звуть Єфта». «Але ж Єфта – біблійний персонаж. Він не єврей?» «Ні, доктор Геббельс, він українець. І мама була українкою, вона померла. А Єфта – його псевдо. Він багато років у підпіллі». «От і ми з тобою, Люба, будемо у підпіллі. Я поселю тебе на одній з конспіративних квартир, про яку навіть Шелленберг не знає. І буде у нас з тобою біблійна пісня-пісень». А змахнувши пещеною рукою з довгими тонкими пальцями –
у бік багаття, білявка захоплено вигукнула. Велично процідив Геббельс. Він волів з нею спілкуватися, чути це чарівне срібло, хоч не знав, про що говорити. «А я із задоволенням познайомлюся з вашим батьком, фройляйн. Тільки поясніть, що ви маєте на увазі, коли кажете «наша ідея»?» «Звісно, націонал-соціалізм, який встановить новий порядок в Європі і допоможе моїй нещасній країні позбутися московського ярма». Великі очі блищали, а щоки, на яких навіть у напівтемряві було видно рум'янець, хотілося називати старовинним словом «ланіти». Несподівано для самого себе Геббельс засміявся. Радісно, щиро, а не підлабузницьки, як на нарадах у фюрера. «Знаєте, фройлян, вам треба негайно познайомитися із Розенбергом. Барон пройнятий ідеєю автономного устрою цієї вашої України у прийдешньому Великому Рейху. Але до того, як за тебе візьметься Розенберг, ти вже будеш моєю». Потім у машині, коли поверталися додому, навмисно стримано запитав у Руста. «Ну, і що геніального у цій студенточці?» «А от, подивіться!» Руст вийняв з портфеля велику кольорову афішу з портретом білявки і почав читати надрукований великим шрифтом текст. «Незрівнянна Фрекен Зоряна. Витонченість її розуму може змагатися тільки з тонкістю її талії, нордичні риси обличчя і знанням класичної німецької літератури, ерудиція із британською енциклопедією, унікальна пам'ять, нечувана компетентність, цитування будь-якого літературного твору на замовлення публіки. Вхідна плата 5 марок». «Що це за ерудиція за 5 марок?» – невдоволено пробурчав Геббельс, емоційно відгукнувшись тільки на згадку про тонку талію білявки. І статечно додав: «Німецькому народу не потрібна витонченість розуму. Це єврейська маячня. А посилання на британську енциклопедію взагалі обурливе. Хто надрукував цю нісенітницю? Русте, ваше міністерство? Я дуже вами незадоволений». «Запевняю вас, докторе Геббельс, Фрекен Зоряна, незважаючи на молодість, варта всіх цих похвал. Незабаром вона захищатиме вчений ступінь бакалавра мистецтву. А в її незвичайних паранормальних здібностях ви самі можете переконатися. Наступної суботи вона дає сеанс у готелі «Кайзергоф». Зарезервувати вам столик, докторе. Фюрера я теж запросив. Ви ж знаєте, він кохається в антропософії». «От з Кайзергофу я її і викраду», – подумав Геббельс. А вголос невпевнено сказав: «Не знаю, Русте. Побачимо. Залежить, як почуватиметься Магда». І раптом відчув, що біль у нозі і хребті повернувся. Довгі чорні машини одна за одною під'їжджали до готелю «Кайзергоф», а з них виходили дами у вечірніх сукнях і чоловіки у смокінгах чи військових одностроях. Безшумно підкотив довжелезний хорьх Геббельса. З нього спочатку вийшла фрау Магда, а потім і він сам. На голову нижче від дружини і кульгаючи попрямував до входу. У бенкетній залі був натовп. Пахло парфумами і запашною кавою. Метушилися офіціанти з тацями, у повітрі стояв стриманий гомін. На подіумі
Фрекен Зоряна давала сеанс. Там, де сиділи Геббельс і фрау Магда, погано було чути. Але рейхсміністра це й не цікавило, він просто милувався білявкою. Її круглі груди напинали сукню, і Геббельс подумав, їх теж треба називати старовинним словом «перса». І заспокоїв себе. Вже скоро він триматиме їх в долонях і цілуватиме. Фрау Магда теж захоплено дивилася на Зоряну і шепотіло йому на вухо. «Ти казав, Йозефе, вона слов'янка, але ж вона типова арійка, білява, блакитноока. А яка статура? У слов'янок таких не буває. Вони згорблені виснажливою фізичною працею». Геббельс статечно відмовив. «Блакитнооким не можна стати, ним треба народитися». Несподівано Зоряна опинилася біля них. «Ви чарівні, фройлян!» – солодко заспівала фрау Магда після того, як Геббельс їх представив одна одній. «Даруйте, ніяк не можу запам'ятати ваше ім'я». «Моє ім'я незвичне для німецького вуха. Зоряна. Від українського слова «зоря». Світанок». «Ти і є зоряниця», – у захваті подумав Геббельс. Несподівано з'явився Розенберг. Геббельс фальшиво здивувався. «О, Альфреде, я вас не помітив». Розенберг з іронічною посмішкою відповів. «Нічого дивного, Йозефе. Я людина маленька». «Чергова шпилька псевдобарона». Натякає на маленький зріст Геббельса. «Однак, яка в нас нині гостя?» І Розенберг підняв очі на Зоряну, яка на своїх високих підборах була трохи вища за нього. «Фрекен, ви сьогодні стільки відгадували, цитували письменників, мислителів. А чи є автор, якого ви любите над усе? Схиляєтесь перед ним?» «Наш фюрер?» – не замислюючись відповіла Зоряна. «А Фрідріх Ніцше?» – прищулився Розенберг. «Звичайно, бароне». Фрау Магда почала слізливо просити. «Благаю вас, фройлен, прочитайте що-небудь з Ніцше. Я його обожнюю». «Ну, звісно, якщо ви не втомилися». «Із задоволенням, фрау Магдо». І знову задзвеніло срібло її чарівного голосу. «Свого ворога шукайте ви. Свою війну ведіть ви. Війну за свої думки. Я закликаю вас не до миру, а до перемоги. Хай буде праця ваша боротьбою, і мир вам перемогою. Війна та мужність звершили більше великих справ, ніж любов до ближнього». Усі зааплодували. Фрау Магда почала витирати сльози. «За нашу чарівницю!» – підняв келих з шампанським Розенберг. «Ні, ви тільки замисліться, Альфреде!» Голос Геббельса був схвильований і щирий. «Війна і мужність чинять добро, а не заяложена любов до ближнього». Оркестр заграв танго. Зоряна відійшла від столика Геббельса, а Розенберг іронічно скривив губи. «Без сумніву, Йозефе, Ніцше геніальний, та ця білявка вища за його геній». «Ох і невгамовний ви, Альфреде! Б'юся об заклад, цього разу у вас нічого не вийде». «Ну, ти просто ревнуєш, Йозефе!» – засміялася фрау Магда.
знову підійшла Зоряна. І Розенберг відразу кинувся до неї. «Дозвольте запросити вас до танцю, фройлян?» «Даруйте, пане Розенберг, але я маю обговорити з паном рейхсміністром деякі важливі питання». «Так-так», – швидко підхопив Геббельс. «Йдеться про нашу співпрацю з Українською націоналістичною організацією. Це дуже на часі». І звернувся до Зоряни. «Де ми можемо усамітнитися?» «Можна піднятися в мій номер», – просто сказала Зоряна. І, попрощавшись з фрау Магдою і Розенбергом, попрямувала до виходу. «Отакої!» – розгублено вимовив Розенберг. «А як ти гадаєш, Магдо, чому вона так відверто діє?» «Мабуть, хоче продемонструвати свою близькість до верхівки Рейху». «Нічого, смердюча слов'янко, ми ще поквитаємось». «Ти не відпровадиш мене до машини, Альфреде? Мені час до дітей». Зоряна і Геббельс мовчки їхали ліфтом. Однак Зоряні вчувався голос. «І обрікся Єфта перед Господом таким обітом. Якщо ти віддаси синів Амона мені в руки, то хто б не вийшов із дверей моєї хати мені назустріч, коли повертатимусь побідно від синів Амона, той буде Господові, і я принесу його на все спалення». Потім вони йшли довгим коридором готелю, і голос звучав все голосніше. «І вдвигнувся Єфта на синів Амона воювати з ними, і видав їх Господь йому в руки, і він громив їх від Ароеру до Мініту, через 20 міст і аж до Авелкераміму. Отак покорилися сини Амона перед синами Ізраїля». В номері Зоряна дуже повільно, ніби уві сні, роздягалася. А голос все звучав. І це був голос батька. Повертався Єфта у Міцлу додому. Аж ось дочка його виходить йому назустріч з бубнами і танцями. Була ж вона в нього єдина. Не було в нього опріч неї ні сина, ні дочки. Мюнхен, жовтень 1933 року, від Різдва Христового. Негуманно не мати шпигунів, бо один шпигун збереже цілу армію. Сунь Цзи, 6 століття до Різдва Христового. Розгалужена колись розвідувальна мережа ОУН в Європі почала рідішати. То там, то тут поліція і спецслужби викривали резидентури. Тому, коли батько повідомив через зв'язкового, що в Мюнхені відкривається нова явка, Зоряна кинула усі справи в Берліні і полетіла туди. Новою мюнхенською конспіративною квартирою була майстерня художника Дідуха, кремезного, невеликого зросту хлопця з фронтуватими вусиками. Поки він готував каву, Зоряна розглядала його картини, розвішені по стінах. На них були зображені переважно оголені натурниці. Усі чомусь пишнотіли, з великими грудями, зморшками жиру на животі і товстими стегнами. У куті стояв почорнілий сніп пшениці. Коли з'явився Дідух з горнятками кави, Зоряна сиділа навпочепки і уважно розглядала чорну солому. «Це і є Дідух?» – запитала вона, сміючись.
Так, Фрекен, це і є той самий дідух, що стояв колись на Різдво Христове в кожній українській хаті, відповів художник і підніс їй духмяне горнятко. Аж поки католики не ввели моди на ялинку, цілковито чужу нашій народній традиції. А чому ви смієтесь, Фрекен? Бо ніяк не можу второпити. Дідуха назвали на вашу честь, чи навпаки? Ну, певна річ, я взяв псевдо на честь цього народного символу, ображено сказав дідух. Бо ви із самих народних глибин? Глузувала Зоряна. Саме так, Фрекен, насупився дідух. Мій батько і мій дід, здогадуюсь, були селянами, бідняками, кріпаками. А от мій батько – професор, і дід був професор. Та й сама я, соромно зізнатись, бакалавр мистецтва. І що ж нам тепер робити? Як наблизитися до народу? Ви весь час кипкуєте, Фрекен, ще більше насупився дідух. «Ну ви що, дідуху?» – знову засміялася Зоряна. «Я збираюся на Різдво поставити вас у кут і молитися на вас». А з другого ярусу спустилися дерев'яними сходами батько Микола Лебедь і його наречена Дарія Гнатківська. «Жарти жартами, доню», – на ходу сказав батько. «Але ти мені поясни врешті-решт, що сталося». Чому я досі не можу зустрітися з Геббельсом? Адже він призначив зустріч на 23 жовтня, а нині вже 25. Так, тато, призначив. Зоряна відразу стала серйозною, навіть суворою. Але, як вам відомо, напередодні організація здійснила у Львові теракт. До речі, чому закордонну службу безпеки про це навіть не повідомили? Кому був потрібний цей атентат? Службу безпеки повідомили, Фрекен, сказав Лебідь. Але вирішили, що крім Бийлиха, вашого батька і мене, нікому про це не треба знати. Навіть від мене утаїли, втрутилася Дара. «А атентат був потрібний, – продовжував Лебедь, – аби привернути увагу до подій в Україні, до нечуваного в історії людства Голодомору, який вчинили більшовики. Щоправда, ми мали намір ліквідувати радянського генерального консула у Львові, а помилково вбили якогось заїжджого чекіста». «Отакої! – роздратовано вигукнула Зоряна. Ви там бавитесь, а Геббельс мені каже, у такій ситуації я не можу прийняти вашого батька. Хоча певен, що пан професор до цього теракту не має ніякого відношення. У нас свої стосунки з поляками. А про що ще ви розмовляли з гномом при останній зустрічі? – запитав Лебедь. Про кір його дочки, – засміялася Зоряна. І про те, чому дружина його не ревнує. «Чому ж?» – зацікавилася Дара. «Бо хоче скласти йому реноме ніцшеанської надлюдини, статевого гіганта». «Але це на передостанній зустрічі, а на останній був присутній Розенберг, якому гном, здається, збирається передати мене за естафетою». Вони, як хлопчиська, на випередки демонстрували свою ерудицію. До речі, нікчемно. Сперечалися, чи правий був їхній бог Ніцше, коли стверджував «Пиши кров'ю, і ти пізнаєш, що кров є дух». Ми дійшли висновку, що був правий. А потім зателефонував фюрер. «Фюрер?» – насторожився Лебедь. «Що ж він сказав?» Ну, наскільки я зрозуміла з відповідей гнома, звелів надати допомогу міністрові внутрішніх справ Польщі Перацькому у прискоренні будівництва концтаборів. Геббельс сказав,
«Так, мій фюрере, я завтра ж вилітаю до Варшави». «А кого ж ляхи збираються тримати в концтаборах?» – спитав дідух. «Принаймні, не німців», – задумливо сказав лебедь. «І не поляків», – додала Дара. «Концтабори будуються для ОУН», – впевнено сказав Єфта. «А генерал Перацький – такий самий шовініст, як інші. Він наш ворог, і його має спідтримувати». «Отже, знову теракт, тату?» – зітхнула Зоряна. «Так, доню, знову. Маємо показати їм свою нескореність. Може, хоч це призупинить будівництво концтаборів?» «Миколо, ви, здається, вже почали підготовку?» «Так, паралельно готуються три групи». «А терміни?» «Це залежить від суду над Лемиком». «На коли він призначений?» «На 30-те, Миколо, через 5 днів». «Ви встигнете?» «Не певен». «А чого ці ляхи так квапляться?» – здивувалася Дара. «Хочу скористатися збудженою терактом громадською думкою», – пояснив Єфта. «Усі українські адвокати у Львові запропонували Лемикові свої послуги». Та суд допустив лише 3. Головний оборонець – доктор Степан Шухевич. Раптом Дара, сміючись, сказала Євті і Лебедю. «Слухайте, а не здається вам, що ми тут декому заважаємо?» Ті весело глянули на Зоряну і дідуха і теж засміялися. «Зовсім ні», – запротестувала Зоряна. «Просто пан дідух показував мені свої нові роботи». «Оце нові роботи?» – засміялась Дара, показуючи на портрети оголених жінок на стінах. «Та він демонструє їх кожній своїй новій приятельці. Стережіться, Зоряно!» І вони втрьох знову піднялися сходами на 2-й поверх. Зоряна і дідух деякий час мовчали. Вона розглядала килими, що лежали на канапі і підлозі. «Ви казали, ці гуцульські килими вам подарував Шухевич? Це той самий оборонець Лемика?» «Ні, Фрекен», – засміявся дідух. «Ви все переплутали. Килими мені подарував професор Володимир Шухевич, видатний український етнограф, а адвокат Степан Шухевич – його небіж». Зоряна лягла горілиць на волохатий килим і закинула руки за голову. «Не знаю, який ваш професор Шухевич етнограф, але килими справді видатні. Я теж хочу такі. До речі, дідуху, про ці ваші нові роботи», – вона ногою показала на стіну. «Чому ви пишете лише «ню»? До того ж, усі ваші натурниці напрочуд огрядні. У мене таке враження, ніби я потрапила у жіночу лазню». «Ну, я чув, у вашій Швеції, Фрекен, немає окремих жіночих лазень. Жінки миються з чоловіками». «Не вдавайте із себе великого Дон Жуана і знавця жінок, дідуху. На мене це не діє». «А що на вас діє, панно бакалавр?» «Здається, вже нічого», – зітхнула Зоряна і перевернулася на живіт. «Вам скільки років, мсьє Дега?» «О, я старий, Фрекен. Мені вже 26». «А чому досі не одружений?» «А коли ж було одружуватися? З 14 років в ОУН, спочатку в Пласті, разом із своїм шкільним товаришем Романом Шухевичем ходив до пластунського полку імені князя Данила. Ви пам'ятаєте Львів, Фрекен?» «Я там лише народилася. А потім, після смерті мами, тато відвіз мене до Швеції». Дідух ліг на килим поряд із Зоряною і поклав руку на її стегно. «Геть руки!» –
любителю ню. До речі, як ваше ім'я? Давайте нарешті познайомимось. Дідух – це в мене і ім'я, і прізвище. Більше у мене нічого немає. І нікого. Ой, не співайте, Лазаря. А вашій цицькаті натурниці? Це, мені здається, тут перебували всі мюнхенські покоївки і продавщиці. Майстерня – моє прикриття. Дах. Зручно влаштувалися, мінгер Рубенс. А скажіть, Фрекен, а якщо я... Ні за що. Різдво без ялинки – це збочення. Чорна солома замість запашної ялинки, вбраної іграшками, свічками. Неправдива ви українка, панно Зоряно. Та де вже нам? Ми ж не з глибин народних. Не ображайтеся, Фрекен. Зрозумійте, мені гірко дивитися, як відводять народ від його коріння, зваблюють чужинською облудністю. Ну, гаразд, дідуху, а якщо я пообіцяю прийти до вас на Різдво, за умови, що тут стоятиме пишна ялинка і не буде цієї чорної соломи, ви погодитесь? Мабуть, погоджусь. Ось вона, ціна вашої народності, солом'яний дідуху, засміялася Зоряна, перекочуючись килимом. Данціг, листопад 1933 року від Різдва Христового. Коли хтось добровільно і свідомо співдіє з ворогами в поборюванні і то фізичними методами українського визвольного руху, стоїмо на становищі, що за такий злочин національної зради належиться лише кара смерти. Степан Бандера, 1936 рік. На конференцію ОУН з'їхалися делегати і закордонних організацій, і тих, що нелегально існували на території УРСР. У перерві між засіданнями Зоряна і дідух сиділи на дерматиновому диванчику у фойє. Дідух пив пиво, а Зоряна ложечкою їла морозиво з розетки. «Ну, як тобі бий лихо?» – спитав дідух, зробивши великий ковток з гальби. «Ти знаєш, спочатку не сподобався. Збуджений якийсь, гарячково жестикулює. До того ж, шульга – це ознака неврастенії. Та й зовні маленький на зріст кволий». «Та який же він кволий?» – заперечив дідух. «Він в інституті був добрячим спортсменом». «Можливо», – погодилася Зоряна. «Но ти ж питаєш про моє перше враження. Одне слово, спочатку мене ваш хвалений боєлихо розчарував. Але коли почав виступати, я в нього закохалася. Знаєш, він цілковито змінився, став таким привабливим». Підійшли Єфта і полковник Коновалець з цигарками в руках. «І в кого ж це ти закохалася, доню?» – зі сміхом запитав Єфта. «Невже не розумієш, в кого?» «Вбий лиха!» – всміхнувся Коновалець. «А тобі він як?» «Не скажу, що закохався, але він мені симпатичний. Енергійний, фанатично відданий нашій справі, здатний на самопожертву. А чи не занадто владолюбний?» «Ну, це не така страшна вада. Лідер має бути і чистолюбним, і владолюбним. Шкода, Мельник його не любить». «А кого Андрій любить? Окрім себе, Дуче і фюрера?» «Годі, друже, ну познайом мене нарешті зі своєю красивною донькою, про яку я стільки чув». Зоряна підвелася, ніяково простягла Коновальцеві руку. Той захоплено оглянув Зоряну, ніжно поцілував руку. «Боже милостивий, як спливає час!»
Пам'ятаєш, як у лютому 18-го під гуркіт гармат Муравйова ти евакуював її з Києва? Скільки їй тоді було? Та ще пелюшки уробляла, засміявся Єфта. А твій Юрко народився у 24-му? І, звернувшись до Зоряни і дідуха, сказав: «Гаразд, молоднече, гуляйте, ще ціла година перерви. А ми з полковником 100 років не бачилися, хочеться пригадати ті часи». «Вам це не цікаво», – всміхнувся коновалець. Зоряна і дідух спробували були заперечувати, та Євто по-батьківськи ніжно підштовхнув їх до виходу. Залишившись удвох, «І справді, – задумливо сказав коновалець, – становище наше було тоді жахливе. Муравйов узяв Полтаву, Берзін – Бахмач. Київ обороняли вільне козацтво Ковенка, гайдамацький кіш Петлюри. Твій курінь січових стрільців, – підхопив Євта. І ще Андрій Мельник, – коновалець глибоко затягнувся. Як тоді було добре. Ми всі були в згоді, об'єднані однією метою, цінували, любили одне одного. Раптом він засміявся. А пам'ятаєш, як Муравйов підійшов до Києва і на правому березі підібрав наші гармати? Ми не встигли їх перевезти. Вони довго сміялись і кашляли, а потім Євта несподівано запитав: «Чому ти назвав сина Юрком?» «А не подобається це ім'я?» – всміхнувся коновалець. «Не дуже», – похмуро сказав Євта. «І ти знаєш чому?» Підійшов Бандера. «Пане полковнику», – звернувся він до коновальця, «я вважаю, що ми маємо менше проводити експропріаційних актів, а збільшити кількість бойових операцій проти національного гноблення і поліційного терору польської влади». «Ну, якщо ви, Бийлихо, так вважаєте», – з іронічною посмішкою відповів коновалець. Бандера насупився, розмірковуючи, ображатися йому чи ні. Але Євта і коновалець розсміялися, і він зрозумів, що це жарт. Сміючись, вони втрьох пішли. З'явилися дідух і Зоряна. Вона була розгнівана і весь час повторювала: «Відчепись, дідуху, дай мені спокій!» Дідух сміявся і намагався її обійняти за талію. «Покличеш поліцію? Зважно те, що від сьогодні я твій імпресаріо!» «Це рішення організації?» – розгубилася вона. «Так». «А батько знає?» «А хочеш використати родинні зв'язки? Це не у традиціях організації». Він спробував поцілувати Зоряну в шию. Вона гнівно його відштовхнула. «Послухай, чарівнице, ну чому ти так мене не любиш? Мені здалося, тобі було добре зі мною. Там, у майстерні, на любих твоєму серцю гуцульських килимах». «Тобі здалося!» – сердито вигукнула вона. «Але ж ти можеш перевірити свої відчуття, килими я ще не викинув». «Не можу». «Чому?» «Тому що не хочу. Та й тобі здається більш до смаку цицькаті гладулі». «Ні, Фрекен», – засміявся дідух. «Ви не чарівниця. Ви відьма!» Берлін, червень 1934 року від Різдва Христового. Акти терору супроти найвизначніших представників окупаційної польської влади – це приклад акцій, в яких їхній безпосередній ефект та політично-пропагандивний капітал, як їх наслідок, – ми ставимо на рівні. Бюлетень Крайової екзекутиви ОУН,
на закордонних українських землях. Після арешту Бандери Зоряна одержала від Лебедя завдання через когось з верхівки керівництва Рейху домогтися його звільнення. Але на той час вона з Геббельсом вже не бачилася. Він таки передав її за естафетою Розенбергу. Барон довго зволікав із зустріччю. А коли нарешті погодився її прийняти, Зоряна йшла весь час, чуючи той голос. Повертався Єфта у Міцпу додому. Аж ось дочка його виходить йому на зустріч з бубнами і танцями. Була ж вона в нього єдина. Не було в нього опріч неї. Барон говорив м'яко, але рішуче. «Зрозумійте, Фрекен, є особистий наказ фюрера – не втручатися. Мовляв, хай поляки самі розбираються з українськими націоналістами». І, раптом наблизившись, схвильовано вигукнув: «Боже, які у вас парфуми! У мене паморочиться голова!» Зоряна обережно відсторонилася і твердо промовила: «Бароне, українські націоналісти – не терористи. Це більшовики таємно вбивають своїх політичних суперників. І вони ж таки перші відкривачі концтаборів, що існували в радянській Росії ще за часів громадянської війни 1918 року». Розенберг підійшов до столика, налив у келихи старовинного французького вина і, сміючись, сказав: «Тільки ваша чарівна краса, Фрекен, рятує вас від такого табору. Та я не певен, що ваша привабливість обеззброює всіх так само, як мене. Оближте, дали бі бути такою відвертою з Геббельсом. Це божевілля. А я з ним більше не бачусь. Це мені відомо. Але ви не враховуєте загрозу з боку Магди. Вона дуже мстива». Він наблизився і зробив спробу поцілувати Зоряну в шию. «Парфуми ваші, напевне, французькі?» І знову вона вивернулася. «Зрозумійте, бароне, заарештувавши Бандеру, поляки відтяли голову нашої організації, яка сповідує вашу віру. Це так недалеко глядно?» «Заспокойтеся, Фрекен, і послухайте мене уважно». Він сів на пуф біля її ніг і, погладжуючи шовкові панчохи, почав говорити улесливо і ніжно. «Припустимо, ОУН – не терористична організація. Припустимо. Але вона скоїла замах на міністра внутрішніх справ Польщі, генерала Перацького. До того ж, вдалий. Не думайте, що ми вважаємо поляків своїми друзями і збираємось в усьому їм потурати. Ми більше цінуємо прогерманську орієнтацію ОУН. Однак вам відомо, що за польськими законами організоване вбивство карається стратою всіх співучасників злочину. Тим більше, що виконавця замаху схопити не вдалося». Зоряна відтрутила його руку. «А тепер ви послухайте мене уважно, бароне. Генерала Перацького вбито 15 червня, а Степана Бандеру заарештовано 14-го. Невже ви не розумієте, що поляки намагаються скористатися приводом, аби розчавити наш національний рух?» Розенберг поцілував її в шию. «Ах, Фрекен, ви випромінюєте розкіш. Ви той рай, про який мріяв Заратустра, а живете у вузькому колі жалюгідних сепаратистів». Він і сам зрозумів, що сказав зайве, але було пізно. Зоряна велично підвелася, Розенберг
миттєво схопився, з прихованою посмішкою поставила кришталевий келих на пуф, на якому він сидів. Келих відразу перекинувся. Пляма вина почала розповзатися по оксамитній поверхні. «Прощавайте, бароне», – сказала вона срібним голосом, натягуючи довгі мережевні рукавички. «Можете порадити Гейдріхові заарештувати мене. Заразом наберете балів у Магди. Але тоді я вже остаточно у вас розчаруюсь. До речі, парфуми мої німецькі». І попрямувала до дверей. «Зачекайте», – вигукнув навздогін Розенберг. Зоряна зупинилася, але не обернулася. «Гаразд, Фрекен, я обіцяю зберегти життя Бандері.